До 10 метрів на секунду. З такою швидкістю у вітряну погоду може розповсюджуватися вогонь на полях. Полум'я на своєму шляху нищить усе живе. Мисливці кажуть, вижити молодняку звірів та птахів майже неможливо. Більшість людей думає, що якщо підпалює сухостой, значить скоріше виросте молода трава, але це неправильно. Вони не розуміють, що згорає верхній шар ґрунту. У нас багато є фазанів, зайців. Заяць сірий, заяць русак. Значить, так би мовити, що шлюбний період у зайця цього вже починається з лютого. З лютого практично по вересень місяць. І вже на даний момент є молоденькі зайчатка, які прямо згоряють у цьому сухостої. Найчастіше масштабні пожежі виникають через навмисне спалювання сухої трави. Рідше – через необережне поводження з вогнем під час пікніків. Від вогню страждає як фауна, так і флора. Екологи кажуть, регулярні підпали можуть порушити природну рівновагу. Не доводиться говорити і про шкоду, яку може нанести пожежа лісу. Під час пожежі знищуються всі мікроорганізми, які є в ґрунті, дрібні гризуни. А вони, як відомо, дають користь для лісу. І по-друге, і це найголовне небезпека – пожежі. Суха трава біля лісу, суха трава підходить до лісу і може згоритися ліс. Хоч щороку людей закликають не палити суху траву, цим правилом продовжують нехтувати. Як наслідок, кожної весни на полях з'являються великі згарища. Що стосується Ужгородського лісгоспу, ми фіксуємо за тиждень по 4-5 випадків спалювання сухої трави. Але наша лісова охорона вчасно на це реагує, і ми власними силами ліквідовуємо пожежу на підступах до лісу. Вогонь може бути небезпечним і для людей. Є випадки, коли полум'я доходило до житлових будинків. Також не варто забувати, що під час спалювання у повітря виділяються шкідливі сполуки. Любий підпал, який наносить урон нашій природі, значить, накладається на громадян штрафом від 10 до 20 неподаткованих мінімум доходів громадян. Треба подумати про збільшення цього штрафу. Хоч за підпали і передбачені штрафи, боротись з порушниками важко. Як то кажуть, не спіймали, не злодій. Тож, перш за все, населенню варто усвідомити, яку шкоду природі та людям може спричинити спалювання сухостою.